чуємо в кулуарах Верховної Ради Олега Ляшка. Про що він говорить? Ми не проти і ми не заперечуємо проти дострокових парламентських виборів. Більше того, ми вважаємо це корисним для країни проведення дострокових і парламентських, і президентських виборів. Але для того, щоб це було реальне оновлення політичних еліт, політичного класу, щоб до парламенту прийшла така відповідальна команда, як моя, має бути змінена, в першу чергу, виборча система. Тому що збереження нині діючої змішаної системи виборів – це і є однією з причин корупції, породження корупції. Коли на мажоритарці роздають, підкуповують голоси, спочатку людей довели до бідності, потім по 300 рублів підкуповують голос. І приходять, займаються корупцією. Тому складове і головна передумова для проведення дострокових виборів і президентських, і парламентських, і ми вважаємо, що це можна зробити одночасно, це зміна виборчої системи, відкриті списки пропорційні, щоб виборці мали можливість самі обирати кандидатів, і формування незалежної від влади складу Центральної виборчої комісії. Ті кандидатури, які подав президент Порошенко, там виходить 8 із 15 майбутніх членів ЦВК, контрольовані адміністрації президента. Тоді це не вибори, а це профанація і можливості для фальсифікації. Тому ми наполягаємо, щоб склад Центральної виборчої комісії був незалежний від влади і щоб у ньому були представлені всі політичні сили, представлені у парламенті. Крім того, передумова для дострокових виборів, крім зміни виборчої системи і формування незалежного від влади складу Центральної виборчої комісії, це прийняття закону про процедуру імпічмента президента України, про скасування депутатської недоторканності і про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради України. От в комплексі оце можна йти на вибори і реально міняти країну. І реально боротися з корупцією. Причини боротьби з корупцією – це бідність, це політична корупція і це відсутність справедливості у судах. Наша команда Радикальної партії пропонує план подолання корупції, в першу чергу через подолання бідності, відновлення національної економіки, створення робочих місць для українців, підвищення доходів українців. В частині подолання несправедливості в судовій системі – це звільнення всіх до одного суддів і прокурорів і обрання нових. В частині подолання політичної корупції – це зміна виборчої системи, прийняття закону про процедуру імпічмента президента України, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, про скасування депутатської недоторканності. От абсолютно чіткий план зміни країни. Чи є зараз підстави для відставки прем'єр-міністра України? Підстави, ніхто не приходить назавжди на посаду. І коли буде відставка чи прем'єра, чи президента, один Бог знає. Чи є підстави, думаю, кожен українець може це по своїй кишені перевірити. Чи є там гроші? Оцінка влади, чи є в українців гроші? Чи зросли їхні доходи?